Хлоркам, що пахне хлібом. Чого ми сьогодні сюди приїхали? Азотні добрива на сьогоднішній момент дорого дуже, що кожен агроном хоче краще вибрати у себе на полі та показати. Хлоркам, що пахне хлібом. Знаходимося ми на полі озимої пшенички на нашому господарстві. І чого ми сьогодні сюди приїхали? Хоча ще свята, але попереду у нас внесення азотних добрив багато в кого в господарствах. Тобто, хто там працює по мерзлоталому ґрунту, багато хто чекає зараз ближайшого там сніжка, якогось розставання, і вже будуть вносити там селітру, карбамід, сульфат амонію, хто по-різному для себе, яке добриво краще працює. Ми в основному працюємо рідкими добрими і вносимо, як ви бачили у нас відео на каналі, вносили перед заходом у зиму частину азотних добрив. І зараз для себе робимо і також для вас, розраховуємо густоту стояння рослин і скільки у нас є на сьогоднішній момент. І будемо регулювати внесення азотних добрив, так як азотні добрива на сьогоднішній момент дорого дуже стоїть, і ми не можемо норму там 200 кг розрахувати на всі поля. Тобто оптимізовано потрібно вносити ці добрива. Через це нам дуже просто потрібно посчитати густоту для того, щоб розрахувати це внесення. На якихось полях гірше, краще. Ну, зараз ми вам покажемо, пройдемося швидко по наших всіх полях, посчитаємо, порахуємо густоту і, в принципі, будемо це за допомогою робити. Ось така є у нас рамочка. Для неї якби, ну, дуже швидко рахується. Ми покажемо вам, як це рахується. І, але на таких гарно розвинутих посівах дуже важко порахувати рамочкою, тому що рослина вже доволі потужно розкущена. Це, через це погано нам видно. Тобто, по-любому нам треба викопувати. Тому ми беремо лопатку, беремо ось такий ось метр, там у кого, ну тут в принципі теж є метр. Ми беремо такий ось, трошки він вже запачканий, нічого страшного, робочі моменти. І зараз покажемо вам, як ми проводимо розрахунок детально. Так, за допомогою такого дуже простого, у нас там ця лінієчка там не треба. Хто бере м'ячик, хто бере лопатку, ну я зараз візьму цю лінієчку і приблизно кину, щоб не вибирати, бо, понятно, кожен агроном хоче краще вибрати у себе на полі, там показати. Тобто ми беремо цю лінієчку, розворачуємося і просто кидаємо там, куди попало, вона впаде. В принципі, там, де вона впала, оттуда ми і рахуємо там, будемо відміряти метр і рахувати кількість рослин. Так ми робимо в залежності від поля, але на такому полі, тут у нас клітка 100 гектарів, ми будемо робити там 3-4 рази. Тому беремо зараз, відміряємо метр від цього місця. Краще так. І беремо лопатку, викопуємо. Зараз відмічаємо для себе, де у нас метр. Так, переносимо так на міждуряді, ложимо, щоб нам це не заважало. Так, міждуряді у нас тут також можемо поміряти зараз. Але взагалі на цій тут у нас 35 в середньому. Тобто ми можемо також, якщо у вас міждуряддя там, ну, якщо, наприклад, СЗ-шка там, да, ви знаєте, що міждуряддя у вас 15 см. Тобто ви ділите там на погоніметри, тобто 10 тисяч, це у нас 1 гектар, ділимо на 15, у нас виходить там цифра 66,6. Ну, це саме просто, це так всі роблять. Якщо у вас там, можливо, там здвоєні міждуряддя, там зараз модно дуже, там 17,36, там, ну, по-різному, широкий, тобто міждуряддя, там за рахунок цього формується ефект крайнього рядка, то ви просто берете на метр, рахуєте, скільки у вас попадає рядків.
І потім перемножаєте, тобто множите на цю кількість. Тобто кількість у вас рослин в рядку ви множите на ці рядки. І тоді у вас вийде густота. Зараз ми беремо, викопуємо рядок. Ну, саме цей, туди у нас попала лінійка. Ми беремо тут, викопуємо цей рядочок і зараз вам покажемо, скільки буде у нас рослин. Так, все, посчитав. Виходить у нас на даному відрізку 107 рослин. 107 рослин ми ділимо на погодні метри. У нас тут погодні метри, яка 10 тисяч. Ми ділимо на ширину міжраддя на 35 і, ну, виходить, ми тут взяли на 10 метрів, порахували, скільки в нас рядків. У нас виходить, що тут міжраддя середнє 35,6. Ну, десь може стик трошки, ну, все зрозуміло. То виходить, нам потрібно 107 умножити на 200, ну, цифра вийшла, 280-89. Тобто ми беремо 107, 280, і у нас виходить, що тут густота стояння у нас 3 мільйони. Це на цьому рядочку, бачимо, що десь тут більше-менше. Ну, ми зараз за допомогою таким самим принципом візьмемо ще 3 рази, відберемо так, 4, і у нас вийде середня густота стояння рослин, саме рослин. Але ми можемо бачити, що у нас цих рослин тут 107, да? Але кожна із них по-різному розкущена. Тобто, бачимо, десь 3 стебла, десь 2 стебла. Ну, тобто, ми також це коефіцієнт кущення. Зараз вам покажемо якусь кореневу систему. Все, є тут. Вище підійду. Тобто, зараз поближче. Так видно? Да? Тобто, бачимо, тут ось насіннина, тут вже наскільки потужна вторинна коренева система вже сформована. Це для нас великий позитив, тому що весною при, або навіть ось зараз, коли у нас там є оттіпель, якісь там, да, зимні вікна так звані, то рослина вже харчується за допомогою вторинної коренової системи. Тут бачимо раз, два, три, чотири стебла потужних. Ось інша рослина тут. Раз, два, три, теж три, ну, є поменше теж тут, там їх більша кількість. Ну, але потужні, ми рахуємо потужні. Там, тобто, два-три стебла у нас гарно розвинутих, це у нас попередній Казимір і Пак. Тому ще зараз декілька разів таку саму процедуру зробимо, і тоді будемо знати середню густоту стояння у нас озимої пшениці на гектарі. І вже дивлячись з цього, ми будемо розраховувати, яку кількість азотних добрив нам потрібно сюди внести. На даному полі у нас тут попередник
соняшник. Ми знаємо, що сроки уборки соняшника в цьому році трошки затягнули. Через те у нас тут трошки гірший вигляд самого посіву. Густота тут зараз ми порахуємо скільки. І бачимо, що такі у нас рядочки. Тут у нас John Deere сіяв 750А. І так, ну, трошки видно, як по прямому посіву, що плавали рядочки. І зараз ми вам покажемо, тобто беремо метр і дивимося, скільки у нас на рядок влазе, ну, скільки у нас рядків на одному метру. Поперек ложимо і рахуємо кількість рядків. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять рядків. І зараз ми порахуємо густоту і на метр, тобто розложимо, і тут, в принципі, можна за допомогою рамочки міряти того, що, ну, пшениця не дуже сильно, так, скажімо так, тут тільки початок кущення, тобто її ще можна порахувати, просто навіть не викопує. Зараз попробуємо і так, і подивимося, яка буде різниця. Також беремо так, лінієчку, хоп, там кинули, де вона впала, там ми і рахуємо. Беремо метр. Лопатка, може треба, може не треба. Можна два рядка, ті, що у нас тут, ну, йдуть один біля одного. Ми беремо ці два рядочки, считаємо, тобто розважуємо метр і рахуємо кількість на метр. Так, 41, один з одного боку, і з іншого боку зараз теж підрахуємо. Тобто ми це, в принципі, для того, щоб у нас було середнє. 42 і 44, плюс 44, ділимо, у нас 42, ну, 43 середнє. 43 умножаємо на 5 рядків. У нас виходить 2 мільйона, 2,1. Ну, в принципі, так тут і посіяно. Зараз ми, в принципі, по такому ж самому принципу візьмемо, зробимо 5-6 повторностей і можемо, будемо знати також, яка у нас тут висота. Також за допомогою рамочки, зараз вам покажу, як це робиться. За допомогою такої рамочки ми просто беремо, рахуємо кількість в цій рамочці, кількість рослин. Беремо там, де ми міряли, ну, це так, просто наглядно. Це якщо у нас, ми добре бачимо, що рослини, тобто, там, саме краще рахувати, коли пшениця у фазі, там 2-3 листочка, тобто вона ще не куститься і, в принципі, можна порахувати точно густоту її. І ми просто беремо і рахуємо кількість рослин в рамочці. Раз, два. Виходить у нас 26 рослин, тобто 2,6 мільйона. Ми за допомогою такого ж самого способу там кидаємо, там лопатку, неважливо що, ложимо туди рамку, беремо два рядочка і рахуємо. І за допомогою цього ми отримуємо кількість, скільки у нас там 27 рослин, 2,7 мільйона. Все просто. Просто треба середнє для себе виправити, зробити хоча б декілька повторностей для того, щоб була більш точніша інформація у нас.
Це у нас поле по попереднику зимуючий горох. Бачимо, що тут вона трошки у нас пшениця постраждала через морози. Думаю, що це через те, що все ж таки вона тут дуже сильно розкущена. Ми знаємо, чим менша пшеничка заходить у нас зиму, тим легше її переносити всі непогоди. Тут вона у нас гарно розкущена і, можливо, через це і також і сорт повпливав, що вона, ну, якби така помірно пристосована до наших умов. Можливо, і через це трошки і постраждала. Зараз ми також зробимо тут заміри. Ви бачимо, у нас тут такий широкий ряд, тобто міждурядді у нас 22 см, і тут рядок шириною там 10-11 см. Самий посів, тобто він розкидало. Є у нас і таке. Зараз тут ми будемо за допомогою метра. На метр викопуємо. Дивимося, скільки у нас тут також виходить на метрі рядків. У нас виходить на одному метрі. Раз, два, три, чотири. Чотири рядка входить у нас в один метр. Тобто ми кількість рослин на один метр просто умножаємо на кількість там поперечно у нас 4 рядка, тобто кількість поділимо на 4. Беремо лопатку, бо забули лінієчку, акуратно кидаємо, головне, щоб там нікого не було. Оп! Оп, все упало, туди йдемо, міряємо. Так, у нас тут ось сюди упала лопатка, воронка така характерна для падіння лопати. І, в принципі, такий відрізочок, ми це все викопуємо і перераховуємо кількість рослин на одному метрі. Шістдесят шість рослин у нас на метрі. Зараз ми це все перемножимо на кількість рядків. Отримали 66 рослин на цьому метрі. 66 умножуємо на 4. У нас виходить 2 640 000. Зараз ми таким же самим способом ще декілька разів визначимо, скільки у нас. Ну, кинемо лопатку, посчитаємо, і буде у нас тоді там 3-4 повторення, і ми будемо знати середню густоту у нас на гектарі. А ви бачите, наскільки тут пшеничка, чого вона, скоріше всього, простраждала, тому що наскільки рослини потужно розвинуті. Тобто, зараз я вам декілька продемонструю. Да, у нас ось тут. Бачимо, ось рослина, да? Раз, два, три, чотири, п'ять таких мощних стебел. І ще додатково тут у нас маленькі, тобто їх, ну, можна поки що не рахувати. Там уже буде вище там, до весни, тоді будемо рахувати. І який потужний корінь. Тобто вторинна коренева система, наскільки розвинута, це безумовно, це дуже позитивно. Тому що вона рано почне споживати елементи живлення з ґрунту, вже в неї вже є розвинута коренева система, і вона за допомогою неї буде набагато швидше виходити з зими, ніж слабо розвинуті посіви. Ну, отака тут пшеничка, я думаю, нічого страшного, ну, вона підмерзла, але це не страшно, ми їй допоможемо чуть-чуть. Тут, ну, але тут занадто велике азотне живлення тут недоцільне, тому що вона вже і так розкущена. І головне оцю ось всю масу зберегти і не втратити її. Бо якщо зараз великі дози азотних добрив дати, вона ще доповнительно почне дуже сильно куститися. І потім вона лучше нам оставить ці, хай там навіть 4, 3, 5 там стебел буде. Нам їх отак вистачить з головою для того, щоб сформувати достойний врожай на цьому полі.
якщо поїхали далі на наступне поле. Це у нас поле вже тут декілька років по прямому посіву. І зараз ми також тут порахуємо густоту. Все як полагається. Ех, через плече, де лопатка впала, там ми і рахуємо. Так, відмірюємо метр. І погнали. Рахуємо. Так, є 94 на рослини у нас. На 94, на 95-96. 96 рослин у нас на метрі. Зараз ми це все перемножимо і будемо знати, яка приблизно у нас тут густота. Так, 3,8 мільйона у нас приблизно тут на гектарі. Коефіцієнт кущення тут 3,3, да. Ну, десь 2-3 отак. В принципі, така пшеничка. Доволі теж з розвинутою кореневою системою. Правда, я її порвав трошки, як копав. Ну, в принципі, я думаю, ви бачили, що. І є тут що, попередній кльон непоганий, і рослина тут раніше посіяна в оптимальні сроки. Ну, 3-4, але бачимо тут ось, ми не рахуємо ці, які слабо розвинуті, але нормально розвинуті, 3 стебла, їх можна рахувати. Так що, підводячи підсумок на цьому полі, ми можемо сказати, що в залежності від того, як розвинута культура на полі. Ну, саме на цьому полі я можу сказати, що ми тут ін'єктором проведемо ще одне підживлення, в принципі, і нам цієї густоти, яка тут є на даний момент, я вже один раз підчитав, зараз думаю, ну, в принципі, тут поле таке більш-менш рівномірне, що десь тут, в принципі, густота буде везде однакова. Якщо ми умножимо цю кількість рослин 3,8, да? 3,8 множимо ще на 3, то це 11 мільйонів. Це якби навіть навіть забагато, я думаю. Але будемо старатися, якщо дасть Бог, дадуть погодні умови, але нам потрібно максимально раціонально використовувати азотні добрива, тому ми проводимо такі підрахунки для себе, щоб розуміти перед внесенням, що у нас відбувається на полі. Всім дякую за перегляди, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал і до зустрічі!